Вогняна Львівщина. Дві пожежі сухої трави та два займання торфу рятувальники ліквідували впродовж минулої доби. Спочатку палала відкрита територія у селі Піски. Вслід за нею червоний півень пройшовся торфом у селі Черкаси, що на Пустомитівщині. Згодом вогнеборці гасили займання чагарника у Раві Руській і завершився день пожежею сухостою у селі Цепарів. Внаслідок всіх інцидентів ніхто з людей не постраждав, а вогнеборці вкотре закликають господарів дотримуватись заходів пожежної безпеки і в першу чергу не палити траву на території своїх присадибних ділянок.